Холодильники, пральні машини та мікрохвильові печі отримали 14 дитячих будинків сімейного типу та міська дитяча лікарня Кропивницького від Товариства Червоного Хреста України. Загалом з кінця лютого за підтримки бізнесу та партнерів з Німеччини організація надала допомогу понад 5,5 мільйонам людей, а у серпні нові пральні машини отримали дві дитячі лікарні Кіровоградщини. Ми цього чекали 2 місяці, тому що німецький Червоний Хрест виділив кошти на національний комітет, і організація Samsung Electronic також долучилася до гуманітарної такої допомоги для сімей, для дитячих будинків сімейного типу та дитячих лікарень.